вами Костянтин Грубич, експерт з якості продуктів харчування. Ви знаєте, що Україна має величезне багатство, велику кількість природньої якісної води. На полицях магазинів широчезний вибір мінеральної води. Яку ж правильно обрати, щоб не нашкодити своєму здоров'ю? Я вам зараз розкажу. Існує три основних види мінеральної води. Мінеральна столова, її мінералізація не перевищує 1 граму на літр води. Лікувальна столова, мінералізація від 1 до 10 грамів на літр. І лікувальна, від 10 грамів на літр води. Використання кожного виду цієї мінеральної води має свої особливості. Столова мінеральна вода. Її можна пити без обмежень, вживати щодня. Також це чудовий засіб для підтримання водного балансу під час занять спортом. Лікувальну столову воду можна пити лише у сирому вигляді. Кип'ятити її не можна, відтак готувати їжу теж не рекомендую. Півлітрова пляшка лікувальної столової води здатна швидко заповнити водно-мінеральний баланс організму. Особливо це актуально у спекотний період року, коли вода з організму випаровується дуже швидко. Нарешті лікувальна столова вода. Лікувальна вода має у своєму складі велику кількість мінеральних солей і хімічних елементів. Її використовують для покращення кишково-шлункового тракту, захворювань серцево-судинної системи, нервової системи і взагалі порадитися з лікарем, яку саме воду лікувальну краще використовувати саме для вашого організму. Зазвичай таку інформацію виробник пише на етикетці, але я раджу звернутися до вашого сімейного лікаря, щоб він підказав, який вид лікувальної води найкраще підходить для вашого організму. Обираючи мінеральну воду для щоденного вживання, я звертаю увагу на ту, яка пройшла незалежну систему контролю якості «Добрий знак». Це означає, що ця вода перевірена найкращою європейською лабораторією. Ти побачив «Добрий знак» і сказав безпеці «Так, купуйте лише якісні і безпечні продукти».